我今日要来应应公专科有将近600万的这学生囡仔，教育嘛是要开学啊。即马当地起防空壕，家长收好些，啊，要让家长甲囡仔会当安心。学生囡仔到时买当算讲要伫山顶上课，还是要去学校上课？校舍墙壁顶四个拢是薄弹的碎片，外口的光线断去，新的窗仔门打安好势。乌克兰过去半年，因为战事升腾甲介严重，不过囡仔受教管是袂当等的。И яка буде форма обучения это мы не взагалі розбомбили повністю。为着要让家长甲学童会当安心，即间学校当日打造避难处。Приміщення, яке пристосоване до укриття。Це приблизно на 300 діток. Стоп, 300 діток, а у вас в школі? Тому зараз вирішується питання, як ми будемо працювати, в якій системі, на ту кількість, яка буде спроможна захистити дітей. Тому що кваки мбео гіна етан тенкі сьонко. У повхом гвалін сі уйдо бео хулу етан тінхуан гангцок танвій. Чі сі океклан дуй ілзі гнгау дайхак цапото 26,000 вата гау йок гіго. Мго етан капо анзване, яко бо гау ціпуан. Готовність 41% шкіл підтверджена з точки зору наявності. Це го сі цвекін цю куйко вейлай, кок чьон 400% ця ує зонг.未来几啊礼拜会当完成更加侪防空的设备，只不过伫个前线的教育设施是有较歹完成。亲像最近俄军因变色咧攻击乌南尼古拉耶夫，当地敢若有16%的学校有防空洞。根据乌克兰官方的统计，俄乌战事开战到今，有外面2300家的教育机构遭受炮击，其中有286间完全毁损去。联合国的资料显示，因为战火有超过350个儿童死亡，586个受伤，实际数目有可能会比这更加悬。公司新闻吴文玲编译。